Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Дніпровські спортсмени у війну продовжують брати участь у змаганнях міжнародного рівня і посідати там призові місця. Саме про це будемо говорити одразу з гостями, які вже є у нашій студії. Це дві Марії, чудові спортсменки, тхеквондисти. І Марія Думіна та Марія Леонова, спортсменки тхеквондо ВТФ. Отож, міжнародний рівень ви взяли, дівчатка, я вас вітаю з цим. Так сталося, що ви це все зробили у війну. Тобто, це можна сказати, що таке неможливо. Але вам вдалося. Отож, розкажіть трошки про ці змагання, в яких саме змаганнях ви брали участь, і як же так вийшло, що ви обійшли усіх своїх конкуренток. Так? Ну, давайте, Марія, з вас почнемо. Так, у нас вдалося. Ми були на змаганнях в Албанії. Це був Європейський кубок президента. Так вийшло, що змагання розпочались, коли вже почалась війна. І ми там, як скажуть, застрягли трохи, і тому нам винуждені були переїхати до Польщі, і там ми змогли тренуватися і ще брати участь у інших змаганнях, такі як Берлін Опен у Німеччині був. Словаччина була і ще були. Ну, Марія, знаєте, от що виходить? Виходить, що спортсменки, які потрапили за кордон одразу ж, так? Тобто ніхто не розраховував на те, що от почнеться зараз така ситуація, так? Але все ж готувалися ви до змагань міжнародного рівня. Тобто, насправді, ваш такий сильна підготовка ваша, вона залишилася при вас, з вами, і ви не розгубилися, і якщо вже потрапили до Польщі, то одразу ж зрозуміли, що потрібно брати участь і в інших змаганнях, так? От, Марія, ви в різних категоріях змагались чи в одній? Так, з Марією? Так, різні. У нас вона старша за мене, та і весова категорія теж різна. Угу. Які саме вам категорії вдалося стримати, і які позиції ви тримали, от як в своїй віковій та ваговій категорії? У мене вікова категорія кадети, та вагова категорія то 59 кілограмів. І отак от. Угу. Це в якому місті це було? Чи це так само? Команда їздила з однієї країни в іншу? Так. Так було, так? Ну, розкажіть трошки, бо ми ж не знаємо, як насправді все це було. Від вас хочеться почути більше інформації. Можливо, для вас вона зрозуміла, відома, а ми ж не знаємо. Будь ласка. Ну, з Албанії ми поїхали у Польщу. Там ми тренувалися, потім була Словаччина. Ми поїхали туди, потім знову повернулися, потім вже була Швеція. Угу. А, ну, жили в Польщі, так? Тобто так, ви з Польщі подорожували і брали участь у різних спортивних змаганнях, які були на той час у Європі. Тобто так, можливо, з України було б складніше їздити постійно на змагання одного рівня, потім іншого, так? А так ви, знаходячись вже в Європі, ви мали можливість пересуватися швидше і ось так ось. Що, які результати? Що вам вдалося зробити? І якісь результати, можливо, вам здалися дуже такі серйозні на сьогодні, ті, яких раніше не було? От давайте, Марія. Ну, перші змагання – це от этот кубок президента. Там я здобула бронзу та отримала ліцензію на мульті-Європу та на європейські змагання по молодежі. Так, потім була Словаччина, там я стала першою, і у Германії я здобула срібло. Угу. Ось. Все. Так, ну тобто це такі досить серйозні змагання. Виграти, мабуть, ці кубки було складно. Як ви думаєте, як ви оцінювали свої можливості? Чи ви так все одно ж фіналістка завжди і, мабуть, за перше місце боролись? Ну, я на всіх змаганнях хочу за перше місце боротися, так. Ну, звісно, завжди були складні бої, але... Ну. Хто конкурентка для вас була найсерйозніша? Ну, в мене були змагання
в Швеції. Там у мене був перший бій з гречанкою, і там була нічия, і по рішенню суддів я програла. Тобто, як би, наверное, вам було, мабуть, це образливо, так? Да, ви це заділо. Болючий такий бій. І... Ага, і вони чомусь віддали перевагу їй. Але була нічия за балами. Да. Ну, буває так в спорті, буває, але нічого. То, мабуть, другою бути і краще, тому що є стимул стати першою. Це теж, так. Да. Угу. І що потім? Ви стали таки першою після цього бою? Ні, то вже ті були інші змагання, то там я нічого не зайняла. Так, зрозуміло. Ну, тобто тут виходить, що постійна боротьба, і ось так стається, що ви в фіналі все одно потрапляєте до фіналу. Так, Марія, як вам вдалося отримати перемогу? Ну, ми тренувалися у Польщі, та ще були на зборах у Варшаві. Так, я теж була на змаганнях в Албанії, там я зайняла друге місце. Та ще полуфінал у мене був з дівчинкою-росіянкою. Я її виграла. Угу. Так, ще для мене були важливі змагання у Швеції. Там я зайняла перше місце, тому що я вже була на тих змаганнях, але я не зайняла нічого. Я тоді була малою. Угу. Ну, зараз вже сили відчуваються, так? Вже є міць і можна йти вперед. Чи дають ці змагання вам пропуск і зелений квиток в подальші змагання міжнародного рівня? Так, як деякі змагання, якщо ти їх виграєш, наприклад, Албанія. Так, тоді дається тобі, як сказати, пропуск до більш серйозних змагань, у яких ти не потрапиш просто так. Тобто в Албанію це ви поїхали спеціально для того, щоб можна було далі брати участь у таких самих міжнародних змаганнях, правильно? Ще є бали, які йдуть до свого рейтингу. От. Ну, а в основному це квота така. Угу. Ну, як ви думаєте, для Дніпропетровської області, для України в цілому, ті ваші результати, яке мають значення зараз? Я думаю, велике значення, тому, несмотря ні на що, яка зараз ситуація, ми мотивуємося за счет цього і не маємо права, ну, здаватися і йти тільки вперед. Ну, такі скромні, милі дівчатка. Я собі уявляю, як ви в поєдинку. Чи ви розкриваєте з іншого боку? Це ж такий, досить такий серйозний вид спорту, жорсткий, можна сказати. Треба постійно мати фізичну таку форму, навантаження витримувати, мати силу волі. Треба спочатку і до кінця тримати противника і взагалі в супроводі з тренером триматись і вигравати. Тобто це дуже серйозно. Як вам вдається з самого початку до кінця витримувати це все навантаження? І чи були такі збої, коли ви вже, можливо, на якомусь етапі хотіли би залишити це? Чи було таке? Так, було, тому що, ну, дуже складно. Ось це було ці три місяці, коли ми були без батьків, без нічого. І ось так от ми були з тренером і без власної домівки, можна сказати. Це було дуже складно. Морально, але ми не здавалися, тренувалися. Ну, ви хотіли, це вам, можливо, допомагало перемогти, тому що хто вдома знаходиться, у них трошки м'якші умови. Звичайно, що вони теж тренуються, але у вас, мабуть, відкрився той, як то кажуть, друге дихання, яке дало можливість перемогти і побороти усе. Усі негаразди, так? Це більше психологічне таке тренування, психологічне, але потім буде дуже легше, коли щось таке знов повториться, то... Угу. Ви вже знаєте, як боротися з цим, так? Що так. Робити. Тренер з вами і приїхав сьогодні до нас, він також і був постійно з вами. Розкажіть, як взагалі контакт з тренером відбувається, чи завжди він вас підтримує, чи батьки також присутні бувають на таких змаганнях, чи вони можуть вас супроводжувати, чи ви вже самостійні повністю? Ну, багато часу ми самі більше. А тренер нам допомагає більш морально, ну, він нас і тренує, і допомагає, ну, друг друга підтримували, так скажемо. От, старались не сваритися лишній раз. А було, так? Буває. Ну, звісно. Скільки команда, скількох чоловік поїхала з нашої області?
з міста? З нашої області, ну, двоє і ще були. Ще, мабуть, двоє теж. Угу. Четверо, четверо дівчат. Ну, з України там було десь 10 чоловік всього. Угу. А з яких іще областей з України були? З Київської. І Харківської. Угу. Ну, у них також складна була ситуація, тому що повертатися, можливо, і зараз як вони? Вони повернулись кудись? Ні, вони не повернулись. Там залишились? Так. Угу. Повернулись так. Тільки ви вдвох? Ну, так. Годичо, так. Так. Так, ну це бачите, як зараз. Дуже складно спортсменам, але все одно виграють і отримують такі важливі для всієї України, незважаючи на час, незважаючи ні на що, отримуєте такі результати. Дівчатка, ну а як ви на майбутнє? Чи готові ви далі боротись і за що саме будете боротись? Так, будемо. Куди ми дінемося? Так, ну це вже ви будете в дорослій категорії, так? Трохи згодом. Так. Ну, і цінність турнірів, якщо ти старший, вже набагато більше, якщо ти менший. Угу, зрозуміло. Ну що ж, тоді що? Тоді треба щось побажати іншим спортсменам. Можливо, вам хотілося б зараз передати вітання комусь? Ну, бажаю не здаватися та йти до кінця. Так, це ось одна Марія. А інша? Волі. Так, теж йти до кінця, не здаватися. Такі. Ну, я ще від себе додам, що наполегливість повинна бути обов'язково, тому що в такому, в будь-якому виді спорту це дуже важливо, і важливо не залишати це. Тобто, якщо навіть є невдачі, якщо десь спіткнувся, то, незважаючи ні на що, потрібно йти далі, і, звичайно, перемога буде. І ось так, як наші спортсмени перемагають, то, я думаю, що ми всі разом також отримаємо перемогу, велику, значущу для нас усіх. Дівчатка, я вас ще раз вітаю з усім, що ви зробили зараз для України, який внесок для нашої області. Ну і, звичайно ж, хочеться отримати ще більших і кращих перемог для вас особисто, ну і для нас усіх. Отож, все, я думаю, що все буде добре обов'язково, а ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.